Друзі, вітаю вас на нашому 6-му фестивалі «Бакель Київ Стейдж». В этот драматичный час, в этом прекрасном месте. «Дорогу сдала я той, кто йде». Так мы назвали наш фестиваль. И сегодня мы не знаем, коли вона закінчиться, ця дорога. Але ми точно знаємо, що перемога буде за нами. Перемога буде за нашим світом. І ми відкриваємо наш фестиваль сьогодні акцією пам'яті митців, які загинули, захищаючи Батьківщину. Їх життя було присвячено збереженню України. Вони віддавали свій талант, свої знання, свій досвід, свої відкриття. І врешті вони віддали своє життя, збережуючи Україну. Що можемо віддати ми? Ми можемо віддати їм нашу пам'ять. І це наш обов'язок згадати кожного з них. Тому акція пам'яті присвячена ним, і весь фестиваль буде також присвячений митцям, тому що пам'ять про них, вона живе в музиці, вона живе в поезії, в драматургії, в перформансах. І давайте зараз почуємо цей духовний гімн «Світла пам'ять їм». Фестиваль «Букет» народився тут, в цьому місці. Хтось слідкував за ним кожного року, хтось прийшов вперше. Але головне, що це місце знов тут, воно завжди тут, і дай Боже, щоб воно завжди було в первозданному своєму вигляді. І ми знаємо, що найголовніша святиня цього міста – це Оранта. Оранта – це оберіг, але я ще подумала, що Оранта – це мозаїка. А мозаїка – це те, що складається з частинок. І лише частинки складаються в образ, в оберіг. Тобто це командна робота – берегти.
що, в принципі, ми всі разом зараз і робимо. Тож, давайте присвятимо цю пісню нашому оберігу. Кажуть, крилатим грунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. Воно, напевно, правда пташина, а як же ж людина? А що людина? Живе на землі сама, не літає, а крила має. А крила має,
Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У когось з вірності у коханні, у когось з вічного поривання, у когось з щирості до роботи, у когось з щедрості до турботи, у когось з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має. А крила має. Наші крилаті янголи полетіли, але ми згадаємо кожного по імені. Денис Борисов. Науковий співробітник Національного заповідника Софія Київська. Музиканти. Василь Сліпак, всесвітньо відомий український оперний співак, соліст Паризької національної опери. Роман Барвінок, український музикант, позивний скрипаль. В'ячеслав Родіонов, музикант-флейтист. Костянтин Старовицький, позивний маестро, музикант, диригент Київської опери, фаготист. Художники: Артем Азаров, український художник. Андрій Гудима, львівський художник і ресторатор. Антон Патрік Дербілов, художник, скульптор та музикант. Мельниченко Віталій, пейзажист, член творчої асоціації Криворіжжя при Криворізькій організації Національної спілки художників України. Мельниченко Володимир, український графік, архітектор. Сергій Миронов, реставратор історичних дверей у старих київських будинках. Київський екскурсовод, автор блогу «Київ, що зникає». Ігор Ригель, художник, коваль, історик, реконструктор. Святослав Пашинський, скульптор та кераміст, викладач Полтавської дитячої художньої школи. Сергій Пущенко, український графік і живописець, культуролог, заслужений діяч мистецтв України, автор понад 900 картин. Олександр Тарасенко, художник, доцент кафедри образотворчого мистецтва Полтавського національного педагогічного університету. Володимир Чорний, декоратор фільму «Памфір», художник. Михайло Штик, художник, майстер з художньої обробки дерева, кіномитці. Олег Бобало-Яремчук, український режисер телевізійних фільмів, рекламних роликів, телепередач, автор художнього документального фільму про Україну «Серце Всесвіту» та фільму «Українське кіно. Становлення». Карім Гуламов, телеведучий хіт-параду на музичному телеканалі М2. Євген Гулевич, директор Центру гуманітарних досліджень Львівського національного університету імені Івана Франка, магістр культурології. Данило Денисевич, режисер-початківець. Роман Жук, український фотограф, відеограф. Максим Левін, фотограф. Павло Лі, колега, актор театру і кіно, дубляжу, співак, композитор. Віктор Онисько, позивний Тарантіно, український режисер монтажу, серед них стрічки «Захар Беркут» та «Сторожова застава». Олександр Суворов, постановник піротехнічних трюків і батальних сцен. Олексій Юрченко, оператор телеканалу «Прямий». Театрали: Ярослав Гаркавко, комедійний актор та ведучий. Артем Дацишин, соліст балету Національної опери України, лауреат міжнародних конкурсів Сергія Лифаря та Рудольфа Нурієва. Павло Єременко, актор соціального театру та звукорежисер. Мельниченко Сергій, український артист музичної комедії, актор Київського театру оперети, заслужений артист України, немає точних даних, що загинув саме в бою. Дмитро Самусенко, чемпіон України з сучасних танців, засновник і викладач танцювального колективу «Матадор» в Ірпені. Євген Світличний, актор, чемпіон України з фріфайту. Олександр Снігуровський, актор театру «Чорний квадрат», довгий час мешкав у Каліфорнії, з початком війни вступив в лави ЗСУ. Вадим Хлоп'янець,
український артист балету Київського національного академічного театру оперети, Олександр Шаповал, український артист балету, соліст балету національної опери, педагог дуетного танцю, заслужений артист України, Сергій Шкварченко, український танцюрист, заслужений артист України, артист ансамблю імені Павла Вірського, письменники, поети, Надія Агафонова, поетка, членкиня Національної спілки письменників України, Гліб Бабіч, український поет, автор понад 500 віршів, автор пісень, Сергій Баламутовський, український поет, громадський активіст, кіборг, військовослужбовець полку Азов, Артема Довгополий, поет, Сергій Заїковський, історик, публіцист, перекладач видавництва «Пломінь», Іван Кузьмінський, кандидат мистецтвознавства, доцент кафедри старовинної музики Національної музичної академії України імені Чайковського. І хто? Ігор Мисяк, український письменник з Львівщини. Юрій Руф, український поет, видавець, сценарист, засновник концептуального літературного проєкту «Дух нації». Сергія Скальда, поет, автор поетичних збірок. Ілля Чернілевський, поет, сценарист, музикант, перекладач. Вікторія Амеліна, українська письменниця та громадська діячка, лауреатка премії Конрада, документаторка військових злочинів, вибачте. Науковці, Вадим Стецюк, науковий співробітник Кам'янець-Подільського державного історичного музею заповідника, викладач історії, Юрій Костик, науковий співробітник Львівської національної наукової бібліотеки, викладач історії, В'ячеслав Зайцев, співробітник національного заповідника Хортиця, археолог-історик. Музика закінчилася, імена ні, але дай Боже, щоб вони закінчилися. Hey, hey, no.